Я знаю, що таке біль, що таке страждання. А завдяки цим людям я знаю, що таке мир. Чао, Роберто. Чао. Схоже, ти заблукав, американцю. Це мафія. Те саме відбувається і в інших містах. Щоб ти і твої друзі не виробляли, робіть це деінде. Лякаєш мене? Я тебе готую. Праведник 3. Остання глава.